19 грудня у міському палаці культури зібрались діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та вихованці будинків сімейного типу. Зібрались не просто так, а на святковий концерт, який підготували працівники палацу культури та вихованці Центру позашкільної освіти в рамках святкування Дня Святого Миколая. Маленькі зірочки охоче ділились своїми творчими здобутками. Ведучий нагадав дітям, що зібрались у залі, хто такий Микола Чудотворець, які риси йому притаманні. Адже у грудні є чарівна ніч, на яку чекають всі діти. Заздалегідь пишуть листи Святому Миколаю, просять у листах подарунків для себе та обіцяють бути чемними. Самі слухняні діти отримують подарунки. Постійними помічниками Святого Миколая є дорослі, які й намагаються порадувати дітей. Так було і цього дня. Ми хотіли, щоб ви сьогодні отримали насолоду. Відчули це свято, свято, яке робить чудо. Я вас щиро вітаю святом, добра, здоров'я, гарно навчатися, слухати старших, бути розумними і гарними. Я вам бажаю святом. Хочу привітати вас від імені народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова. Сьогодні дійсно чарівний день, адже саме сьогодні здійснюються всі самі заповітні ваші бажання. Тож саме сьогодні хочу побажати вам щасливих посмішок на вашому обличчі, обов'язково здоров'я, злагоди та добробуту у ваших родинах і всього найкращого. Після завершення концерту всі дітки отримали солодкі подарунки.